стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері». Мої вітання. Понеділок, 23 січня. Це новини від команди СТС. Ми готові розказати першими про найважливіше. Далі коротко про головне. Мітинг перевізників під Конотопською міською радою через тариф на проїзд. У Глухові вирують скандали навколо дитячого майданчика. У Сумах ланцюгом єдності відзначили День Соборності. Транспортна боротьба. У Конотопі вже 3 дні стоять усі приватні автобуси й маршрутки. Все через те, що міська рада не хоче підвищувати тариф на проїзд до 5 гривень. Перевізники твердять, із нинішньою ціною за проїзд у 3 гривні їх підприємства просто не виживуть. Тим паче, що вже зараз не мають грошей на пальне. Через те, що влада не хоче йти на поступки, вийшли навіть на мітинг. Більше у спецрепортажі Юлії Настенко. Нам просто не за что заправить автобус. И все. Просто не хватает денег. Мы хотели, да, вот можете снять. Пустые баки. Така ситуація на всіх конотопських підприємствах приватних перевізників. Майже увесь міський автопарк стоїть вже 3 дні. У нас останній раз підіймався проїзд із 2 до 3 в 2014 році. Тоді мінімальна заробітна плата була 1240, зараз 3200. Тоді акумулятор стоїв 900 гривень, зараз 3,5. Я прошу жителів міста з розумінням до цього питання віднестись. Відтак, конотопські водії з самого ранку у міськраді прийшли із вимогою підвищити тариф на проїзд до 5 гривень до міського голови. Кажуть, ще місяць тому надіслали всі розрахунки у листі до міськради, а відповіді перевізники так і не дочекалися. Тариф має бути зараз по всій методі, яку ми подали на розрахунки, 5,60 подали. Ми просимо 5 гривень для пасажирів, 2 гривні для школярів і оточників ми будемо возити безкоштовно. Очільник міста ж переконує, 3 гривень достатньо, аби приватні підприємці перевозили конотопчан без збитків для власного бізнесу. Більш того, пропонує тариф взагалі знизити. Ціна в 3 гривні в автобусах міста Конотоп є обґрунтованою і вище піднімати її не потрібно. Я вам скажу, що вам треба зробити, щоб працювати. Зараз ви маєте вийти і погодитися на проїзд в автобусах в сумі 2,50 замість 3, що було. Перевізники ж від таких заяв просто у шоці. Кажуть, ціни на життя в Україні постійно ростуть. Тож із нинішнім тарифом на транспорт їм просто не вижити. Правительство України підняло тарифи до мінімальної, стало 3200. Нам треба заплатити 2 рази більше налог. Ми заплатили от налог, от заплатили. Стали до відома міської влади, що нам нечим заправити автобуси, на яких наші працівники працюють. Міський же голова вперто стоїть на своєму. Каже, із тими підприємцями, хто досі не вийшов на маршрути, розірвуть договори. Робітників вже запрошує до Конотопського трамвайного управління, яке, за словами водіїв, вже доживає свій вік. З приватними підприємцями, які готові зараз придбати транспортні засоби на той час, передати свої транспортні засоби на той час, поки ми не придбаємо свої транспортні засоби в комунальну власність, і щоб забезпечити в такий спосіб транспортне сполучення по місту. А всіх водіїв, всіх простих робітників, слюсарів, мотористів, медсестру навіть ту саму, ми готові прийняти на роботу в комунальне підприємство Конотопське трамвайне управління. Незважаючи на протести, конотопський міський голова залишився невблаганним і запланував вже на найближчу сесію міськради 26 січня підготувати проєкт рішення про закупівлю комунальних автобусів. До слова, наразі все місто обслуговують всього 4 комунальних автобуси та декілька трамваїв. Юлія Настенко, Олександр Сорбат, новини СТС. Як нам щойно стало відомо, деякі конотопські перевізники таки знизили ціну проїзду до 2 гривень 50 копійок. Про це повідомив заступник міського голови Конотопа Ігор Степанченко. Тож від 23 січня проїзд у конотопських маршрутках номер 6, 8, 11 та 15 коштуватиме 2,50. Для комунальних маршруток зберегли тариф у 3 гривні. Решта ж перевізників стоять на своєму – підвищити ціну до 5 гривень у зв'язку із подорожчанням палива. У Сумах же вартість проїзду лишається колишньою. Втім, невідомо, чи надовго. Минулого тижня сумський виконком оприлюднив проекти по зміні вартості проїзду у транспорті. Імовірні тарифи одразу викликали шквал обурень у сумчан. У мерії ж пояснюють, цифри ще не остаточні. Коли ж та наскільки у Сумах подорожчає проїзд – далі у сюжеті.
Від 5 до 9 гривень – саме такі розцінки на маршрутні таксі запропонували сумчанам перевізники. Виконком вже оприлюднив проекти рішень, але тариф ще ніхто не затвердив. Мер же поспішив запевнити, про таку вартість на проїзд перевізники можуть тільки мріяти. Адже для тарифу немає економічних обґрунтувань. Ми будемо це перевіряти і рішення буде приймати виконавчий комітет. Але також після законної процедури оприлюднення і розгляду цього питання згідно регламенту. Зміниться вартість проїзду і у тролейбусах. По комунальному підприємству «Електроавтотранс», наскільки я знаю, там в проєкті рішення значить, стоїть сума 2,60 – це проїзд тролейбуса. Але ця вартість проїзного квитка ще не остаточна. Найближчим часом, а це десь на початку лютого, ми будемо розглядати це на засіданні виконавчого комітету. Що стосується наших комунальних підприємств «Електроавтотранс», то, як ви знаєте, у нас було коригування тарифу у січні місяці. В наступному ми хочемо зробити так, щоб це був економічно обґрунтований тариф. Тож вже за тиждень на засіданні сумського виконкому стане відомо, скільки ж доведеться сумчанам витрачати на проїзд. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко та Олександр Сокол. Новини СТС. Тролейбус, що б'ється струмом. 18-річна дівчина, заходячи у тролейбус, відчула пронизливий біль, схожий на удар електричним струмом. Проїхала ще кілька зупинок. Та коли мала виходити, її зупинив сильний головний біль та запаморочення. На зупинку одразу викликали швидку. Дівчину доправили у реанімацію. Деталі дивіться у сюжеті. Цей тролейбус їхав по 5-му маршруту. Дівчина, що постраждала, зайшла у центрі міста. Виходила вже на кінцевій зупинці – вулиці Роменській. В електроавтотрансі запевняють, тролейбус вийшов на лінію у справному стані. Після інциденту була комісія, яка в присутності комісії перевірила заземлення. Заземлення відповідало, тобто пробиття не підтвердилось. В тролейбусі знаходиться 12-24 вольта. То есть, по сути, это напряжение, которое не несет ущерба человеку. Что случилось на самом деле, как бы сейчас разбирается комиссия. Лікарі підтверджують, був удар електричним струмом. Хвора поступила до реанімаційного відділення 21 числа. Після проведених діагностичних процедур було встановлено діагноз електротравма першого ступеня. Перебувала в реанімаційному відділенні протягом 2 діб. На момент виходу сюжету в ефір постраждалу дівчину перевели з реанімації у неврологічне відділення для подальшого лікування. Винних тепер шукатиме поліція. Відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 287 Кримінального кодексу України. Випуск в експлуатацію несправних транспортних засобів або інше порушення правил їх експлуатації. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС. Вночі у Сумах пограбували банкомат. Зловмисники пошкодили банкомат прямісінько на вході в жіночу консультацію, що знаходиться на Басах. Крадії вдерлися всередину і забрали всі кошти так, що навіть ніхто не чув. Подробиці дізнавалась особисто. Близько 5-ї години ранку до поліції надійшло повідомлення від приватної охоронної фірми про пошкодження банкомату на вулиці Санаторна, 3. Медперсонал, який був черговий в пологовому будинку, що знаходиться поряд, нічого не чули. Та зміна пішла додому, вже ж 8 годин помінялася, і сказали, що жінку приймали, і тоді вже побачили, коли ходила міліція, а так нічого не чули. На місці події – слідча оперативна група поліції. У середині банкомат повністю розтрощений. Ймовірно, це був вибух. Ззовні видно, як зафарбована камера спостереження. Пластикові вхідні двері не розбиті, із них оперативники знімають відбитки. З'ясовуються всі обставини того, що сталося, характер пошкоджень і кількість тих грошових коштів, які були викрадені. Поліція відкрила кримінальне впровадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка». Ведеться досудове слідство. Сьогодні вночі біля входу в перинатальний центр був пограбований ось цей банкомат. Це не перше пограбування банкомату в нашому місті. Нагадаємо, останнім часом на Сумщині почастішали випадки пограбувань. В жовтні минулого року був пошкоджений банкомат на вулиці Роменській, а вже в цьому році, 4 січня, пограбований на вулиці Харківській. Кількість викрадених грошей не називають, до сьогодні злочинці не знайдені. Ірина Котлярова, Олександр Олексінко. Новини СТС. Сумський бізнес у тіні. Більшість підприємців, які масово закривають свої компанії, працювали у тіні. Такий висновок зробили представники фіскальної служби. Чому більше 4 тисяч підприємців вважають нечесними та які методи впливу на них – далі.
Кількість приватних підприємців, які закривають свої фірми, продовжує зростати. На кінець січня з обліку знято вже 5 тисяч підприємців. При цьому до служби зайнятості звернулось лише 7% з них. Чиновники кажуть, така статистика показує, що більшість підприємств не вели активну економічну діяльність. 85% всіх ФОП, які зняли з обліку наприкінці та на початку поточного року, це не економічно неактивні суб'єкти. Звітували про відсутність діяльності. Вони в центрі зайнятості не стояли, тобто можна сказати, що це був елемент тіньового бізнесу. Службовці додають, статистика тіньової економіки в малому та середньому бізнесі спонукає до перевірок. При цьому губернатор наголошує, усі контролюючі органи – це допомога підприємцям. Каже, слід об'єктивно оцінювати можливості бізнесу та не знищити його своїми діями. Щоб ми не жахали там ці підприємства, да, і керівників цих підприємств, штрафи їм так розумно виписували. Якщо штрафи там невеликі, зрозуміло, там 1700 там, і так далі, 3200, це ті штрафи, які вони можуть виплатити, не закриваючи бізнес. Але якщо ми зробимо так, що потім у нас піде закриття, і що потім будемо ми робити? Очільник області додає, зараз слід підтримувати бізнес, оскільки це важливе джерело поповнення місцевих бюджетів. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС. Нової снігоприбиральної техніки у Сумах не буде. Про це повідомив на апаратній нараді директор комунального підприємства «Шляхрембуд» Олександр Вегера. Причини цього він назвав занадто дорогу вартість обладнання, яке місто собі дозволити не зможе. Оскільки від сучасних благ цивілізації довелося відмовитися, наводити лад на вулицях та посипати тротуари вирішили традиційними методами. Там, де ми можемо сипати свої техніки, а ширина посипка мінімум 6 метрів. Тобто ми сипаємо тротуар і сипаємо газон. Якщо це устроїть, будемо сипати. Хоча любим правилом заборонено посипка механізмом тротуару. Чули? Сипати заборонено. Значить, без посипки, щотки. Через тотальний холод у психлікарні цими вихідними померла жінка. 13 січня у психіатричній лікарні на Охтирщині вийшла з ладу котельня. Тож кілька днів частина хворих просиділа у палатах із температурою близько 10 градусів. Від охолодження частина пацієнтів захворіла на пневмонію. Тож їх вивезли до інших медичних закладів області. Вчора одна з тих жінок, яка перебувала в реанімаційному відділенні, померла від пневмонії. Вчора на патологоанатомічному розтині доведено і підтверджено діагноз тотальної лівосторонньої пневмонії правої нижньодольової. До слова, уже відкрито кримінальне провадження за фактом катування. За нових обставин справу будуть перекваліфіковувати. На даний час триває досудове розслідування за фактом заподіяння фізичного та морального страждання пацієнтам психіатричної лікарні. Кримінальне провадження відкрите за частиною 1 статті 127, це катування. Однак лише після офіційних висновків ми будемо вирішувати, яка буде кваліфікація в подальшому. Скандальний глухів. Після того, як прокуратура оприлюднила результати перевірки на одному із глухівських ЖЕКів, мер міста звинуватив правоохоронців у маски-шоу. Мовляв, ті проводили обшуки з порушеннями. Що трапилося у Глухові та як усе відбувалося насправді – далі. Сумщину шокувало нещодавне повідомлення міського голови Глухова Мішеля Терещенка у Фейсбуці. Відкриття кримінального провадження та шоу на водохреща залякуванням працівників адміністрації мало на меті лише протиправне вилучення комп'ютера головного бухгалтера та блокування роботи міста. Що трапилося у Глухові, розповідає прокуратура. Менше тижня тому вони провели перевірку на одному із ЖЕКів Глухова і знайшли одразу два цікавих моменти. Обидва вони стосуються договору, укладеного між місцевою комунальною установою та приватним підприємцем. Як зазначається, що за даним договором мав бути виготовлений дитячий майданчик. В ході обшуку виявлено майно, на яке особа, підприємець, який нібито виготовляв, вказав, що це дитячий майданчик. Я прошу для огляду, я покажу фотографію саме того, що вважається дитячим майданчиком. І ось фото номер два. Саме на ці лісоматеріали підприємець сказав, що це дитячий майданчик, за який вже перераховані грошові кошти.
На цей так званий дитячий майданчик перерахували з місцевого бюджету 16 тисяч гривень. Але другий цікавий момент. За іншою версією, майданчик мали зробити з тимчасової дитячої гірки, яку в місті поставили на новорічні свята. Сьогодні зроблено фото. Ця дитяча гірка наразі й стоїть в місті Глухові. Вона ні в що не перероблена. А по-друге, за саме цю дитячу гірку окремо проплачено 22 тисячі гривень. Тобто переробляти її в інший дитячий майданчик, ну, на точку зору правоохоронних органів, це вже інший склад кримінального правопорушення. Відтак, майже 40 тисяч гривень пішло на дитячий майданчик, якого у Глухові ніхто не бачив. По цій справі ведеться досудове розслідування, але те повідомлення мера Глухова у Фейсбуці і ажіотаж навколо не залишили прокурорів байдужими. Усі звинувачення посадовця у начебто непрофесійних діях правоохоронців під час обшуку вони називають необґрунтованими. Мер міста особисто приходив в УЖКХ під час обшуку і дивився, як він проводиться. Він був разом зі своїм юрисконсультом та адвокатом. Ніяких зауважень він не висказав. Під час слідчої дії та після його завершення ніяких зауважень в протокол обшуку ніхто не вніс. Більш того, у Глухові правоохоронці знайшли ще одну справу, за якою відкривають кримінальне провадження. Про неї стане відомо згодом. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС. Суми стали світлішими. Не минуло тижня після нашого сюжету про темну вулицю у середмісті Сум, як на ній увімкнули освітлення. Тепер ходити та їздити по Йоанна Павла ІІ, колишня назва 20 років перемоги, стало безпечніше. Сумна доля новорічних красунь. Традиційно після водохреща сумчани масово викидають ялинки. Смітники міста переповнені колись зеленими символами Нового року. Коли їх приберуть комунальники та куди далі вивозять ялинки? Тему продовжить Альона Щербакова. Новорічні свята закінчились, тож на всі сумські ялинки чекає одна доля – на смітник. Обабіч кожного сміттєвого бака у місті – звалища колишніх новорічних красунь. Сумчани обурені таким становищем, пропонують кілька варіантів вирішення проблеми. Оскільки це органічне дерево, можна ввозити, але не вредить. Ми стремимося в Європу, в Європі цього немає. Ну, хто-то ж має забирати. А куди людям дівати? Сюди до мусора. І машина пусть приїжджає і забирає, куди там на переробку. Ті, хто мають прибирати сміття, запевняють, ялинки вивозитимуть лише тоді, коли їх назбирається побільше. По мірі накоплення на зелений полігон вивозиться. У нас працює крупногабаритна машина, яка обслуговує площадки. У нас головний інженер контролює, де по мірі накоплення і згідно цього вивозить. У Києві, наприклад, містяни можуть відвести ялинку у спеціальні деревообробні пункти або ж у зоопарк у якості корму для тварин. У Сумах же така доля чекає лише на головну красуню міста. Її везуть у деревообробний цех. Тут вона стане тирсою, яку використають для опалення чи наміндобрива. Утім, це рік останній, коли сумчани бачать міську ялинку живою. 2018-й Суми зустрічатимуть зі штучною красунею, пообіцяв міський голова. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС. Сумчани об'єдналися заради могутності. 22 січня уся країна відзначила День Соборності – подію 1919 року, коли дві частини країни об'єдналися в одну державу. Цього року єдиній Україні 98 років. Сумчани відзначили цей історичний важливий день ланцюгом єдності. На початку 20-го століття Україна була розподілена на дві частини – Українську Народну Республіку та територію в складі Австро-Угорщини – Західну Українську Народну Республіку. 22 січня 1919 року у Києві на Софіївській площі офіційно оприлюднили акт злуки цих республік. Тим самим дали початок єдиній цілісній Україні. Офіційно в державі це свято відзначають лише 18 раз. Відтак в Одесі сотні місцевих мешканців вишукувалися у фігуру сонця, всередині якої – прапори областей, а промені – прапори України. А ось у Миколаєві люди утворили живий герб. У Сумах вже кілька десятків містян зібралися на Харківському мосту, сформувавши ланцюг єдності, який символізує соборність України. Проте далеко не всі учасники акції похвалилися знаннями історії. А що відбулося цього дня в історії України? Допоможіть мені, будь ласка. Ну, сьогодні з'єдналися дві частини – Правобережна і Лівобережна, якщо я не помиляюся, Україна. А в якому році це було? Це відбулося в 1900...
19-му, я вам підкажу. Однак є і ті, хто розуміє усю важливість свята. Парадоксально, але серед них представники іноземних общин. Мехрібан азербайджанка запевняє, усі національності безмежно щасливі, що мають змогу жити в Україні. Ми різні національності, живемо в Україні, підтримуємо соборність України, єдність України. Україна соборно була, є і буде. Ми, українці різних національностей, підтримуємо Україну, український народ, любимо українську мову, українські пісні. І я думаю, що національності, різні національності, які живуть в Україні, це теж складова частина України, українців. Прапор України учасники акції пронесли Харківським мостом. Певні, це свято неабияк актуальне, враховуючи непрості часи сьогодення. Цим флешмобом ми показуємо, що Схід та Захід Сум об'єднуємо і показуємо, що треба єднатися, треба, щоб Україна була суверенна і Україна була єдиною. Долучається до акції міський голова, вбачає у всіх подіях 20-го століття лише настанови на сьогодення. Треба оцінити, як діяли політики в 19-му році, чому не вдалося все ж таки політично, юридично отримавши акт злуки, соборність, незалежність, не вдалося втримати. Наступного року акцію планують продовжити і долучити до ланцюга єдності ще більше сумчан. Одна, єдина, соборна Україна! Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини СТС. З таких подій почався тиждень. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіші новини з життя Сумщини. Якщо ви стали свідком надзвичайної події або маєте повідомити про порушення, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, добробуту в кожен день. Залишайтеся з нами. Ми зустрінемося завтра, як завжди, о 7:00 вечора в новинах на СТС.